А на Миколаївщині за минулу добу 15 людей зазнали поранень через обстріли російськими ракетами. Загинуло 2 людей. Снаряд влучив у їхній будинок. Ще 2 селян у лікарні. У Миколаєві відомо про одного пораненого. Обстріляли агресори і багатостраждальні села Шевченкове та Луч, розташовані у сірій зоні на межі з Херсонщиною. Ворожа артилерія зруйнувала найбільший на півдні України завод із виробництва томатної пасти. Інше таке підприємство росіяни зруйнували в окупованій Снігурівці. Обстріляли також морську інфраструктуру Очакова. От таке, мені казали, що кришу нам сносить. От. А сюди прийшла і бачу, що горить. От. Тут от дим. Пані Юлія розповідає, як касетні снаряди прилетіли в її будинок у центрі Миколаєва. Від вибуху загорівся дах меблевого магазину, пробито стелю сусідньої аптеки. Вибух залишив без вікон багатоквартирні будинки. Люди дуже налякалися. В тот момент, когда это случается, ты не знаешь, куда бежать, потому что падают везде окна, и ты не знаешь, куда тебе побежать. Там, где я стояла, буквально сантиметров 20 в двери был, железную дверь пробила, дырка была. Касетні снаряди розривалися і біля пам'ятника радянських часів танку Т-34, що символізує визволення Миколаєва під час Другої світової війни. Броньована машина не постраждала, а ось житло поблизу поруйноване. В даху нового будинку пана Івана чимала дірка. Металочерепица повреждена, USB-подшивка повреждена, балка, так, стена повреждена, вон виперло. На кроватях, везде, осколки везде. В комунальників вже налагоджена схема допомоги. Людям роздають плівку, стареньким допомагають закрити нею пошкоджені вікна. Ми прийшли за пленкою, вилетіло 2 вікна, на котрого дерев'яне. Вылетели окна все внутрь, а осколки попали между стеклами. Тоже приходится опять. Спасибо службе. Помагають. Сьогодні вночі в Миколаєві 2 години була тривога. За минулу добу 3 лунала сирена. Та й без тривоги на вулицях обласного центру небезпечно постійно. Численні касетні снаряди рятувальники знешкоджували на місці. Було знайдено залишки касетних елементів. Також залишки ракетних систем залпового вогню «Торнадо-С». Було велика кількість неспрацьованих касет. Також ми знайшли уламки в аптеці, теж від залишки від «Торнадо-С». Піротехніки знешкоджують російські снаряди в Новій Одесі. Тут вилучено 37 боєприпасів. За добу рятувальники відреагували на 29 звернень жителів. Олена Горячева, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.